Художня студія «Жемчужина» представляє. Дзвоник тут останній, і учні із батьками мали з квітками прийти, щоб вчителів вітати. Ми дякуємо вам за всі уроки. Ми встигли вивчити багато за цей час. Вже робимо по життю ми перші кроки. На відстані згадуємо вас. Давай. Моя люба школа, мій рідний клас, моє серце тужить за усіх нас. Ця весна буревна. Війна, стогін, плач. Це біда від братнього. Господи, пробач. Замість останнього дзвонику тільки крик сирен. Замість квітів і лінійки Viber Zoom Classroom. Як же я за вами скучила, мої рідні вчителі. Ті короткі прямі включення не гріють душу вже мені. Де? Як ви, мої однокласники? Де ви? Що ви? Розкажіть. Скучу я за вами, братики. Як би вас зустріти? Скучу я за нашим дзвоником, що на урок кликав всіх нас. За перервою на підвіконниках, за гамором на весь наш клас. Ми вже не граємо ні в доти, ні в стрілялки. Читаємо книжки, які в нас є. Віримо, в той світлий день не стане, наша рідна земля заквіте. Подружки мої рідненькі, пам'ятаєте, як все добре було? В перший клас прийшли такі маленькі, в п'ятому зібрались на урок. А в вікно таємниче заглядував пишний квітучий каштан. Як шкода моє сукні і бантики крюківщині, а я не там. А я була вдома, біля школи, весь час чекала усіх вас. Так не забудемо ніколи цей дуже важкий рік для нас. А зараз розлетілося по світу. По Україні розсилили нас, нас тимчасово школи прихистили, та сниться все одно свій клас. Не можна так сказати, що за кордоном краще немає друзів, ні з ким і пограти. Та мова інша, чужа, наче шукаєш хто, що може дати. Віримо, той світлий день настане, у мирне небо кульки полетять. Ми всі зустрінемось на подвір'ї школи, щоб вчителів своїх вітати. Дорослішого цього року ми будемо мирно зберегти, щоб наші дітоньки не знали спецоперації та війни. Але скоро війна закінчиться, переможемо ми ворогів. Ми повернемось, обіймаємося із далеких своїх доріг. Не журіться, вчителі, директор, пролунає дзвоник ще не раз. Хай живими будуть діти, всі прийдуть о 6 клас. Дочекаємося її миру, і лолеті гнізда в нас зів'ють. Ми повернемося у шкільну родину, в школі наші квіти зацвітуть. І веселка буде в небі мирно. Мирно стане, я в це вірю щиро.
Ми повернемось у нашу Крюківщину. Ми посадимо і тую, і калину. Не забудем п'яти виниколи, повернуться всі додому, журавлі. Діти всі підуть до школи, наша вчителька роздасть нам табелі. А сьогодні стане дзвоник. Плаче серце під плач сирен, вишиванець, трошки усміхне, але дуже шкода, що саме. Обіймаю і дуже сумую за вами, дорогі мої учні, ви найкращі. Теплих вам, мирних літніх канікул. Зустрінемось. Yes, are you missing your students? Yes, I'm missing my students. Моє серце в Україні і душа моя, славна рідна, нездолана і мила земля. Мої думи в небо линуть, Боже, збережи. Кожну долю і домівку пильно стережи. Шлюпа, дякую я солдатам тим, хто нищить зло. Ганят вами янгол, Боже, розгорне крило. Ваше серце в Україні і ваша душа. Вашу силу та незламність весь світ поважа. Здуться чорні хмари на моїй землі. І залється ніжним співом гаю соловлі. Привітаю гори сиві і Карпат смереки. Привітаю море синє, обрії далекі. Привітаю Дніпра, схили і лани широкі. Привітаю школу і друзів, і мову не вмиручу. Моє серце в Україні і душа моя. Квітнем рідна Україна, рідна земля.